світі відзначають тиждень космосу. Що цікавого можна побачити у музеї авіації та космонавтики у Чернівцях? Музей авіації та космонавтики у Чернівцях відкрили в 1999 році. Тут кожен експонат має свою історію, а відвідувачі можуть себе на мить відчути космонавтами. У музеї діють дві експозиції. На першому поверсі можна ознайомитися з історією авіації та роздивитися моделі літаків Першої та Другої світових воєн. Їх тут понад 2500 екземплярів. Спочатку він починав працювати як музей суто, скоріше, авіації. Всі роботи, які тут зроблені, вони зроблені руками чернівецьких моделістів, стендовиків. І в основі лежала колекція Валерія Гречнєва, на жаль, вже покійного. Ну і поступово він розростався до нинішніх розмірів. На другому поверсі діє експозиція, яка висвітлює космічні дослідження. Тут можна побачити моделі перших штучних супутників та ракет. Серед унікальних експонатів – дарунки НАСА та астронавтів. Також є окрема зала, присвячена польоту в космос Леоніда Каденюка. Шатл, на якому він літав, і команда відкривали музей. І нову експозицію, присвячену Леоніду Каденюку, одні й ті самі люди. Серед них був якраз і наш земляк, перший космонавт Незалежної України Леонід Каденюк. Тобто його кімната була відкрита ще за його життя. У музеї часто проводять екскурсії для учнів, студентів та всіх охочих. Ті, хто мріють стати космонавтом, можуть розпочати з авіамоделювання у Чернівецькому центрі юних техніків. Альвіна Абрамчук, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал Сі4.